незалежно від місця реєстрації, проживання чи статусу, кожен має право на медичну допомогу. Що ж таке інсульт? Інсульт – це є гостре порушення мозкового кровообігу. У групі ризику є люди, які мають серцево-судинні захворювання, надмірну масу тіла, які мають цукровий діабет, а також шкідливі звички, зокрема паління, які збільшують розвиток даного захворювання майже в 4 рази. На жаль, багато людей не знають ознаки інсульту, а їх дуже легко запам'ятати за абревіатурою мозок. Мовлення – це є порушення мови, сплутаність слів. Обличчя. Спостерігається раптова асиметрія обличчя і крива усмішка. Запаморочення, втрата рівноваги, інколи втрата свідомості цілком. Очі. Раптове погіршення зору, подвоєння в очах, а також можлива втрата зору. Кінцівки. Раптова слабкість, оніміння, частіше з однієї сторони і не має сили підняти руки. Для того, щоб розпізнати інсульт, потрібно попросити людину усміхнутися, сказати просте речення чи підняти одну або дві кінцівки. Якщо розпізнали такі ознаки, потрібно звернутися до екстреної медичної допомоги, зателефонувавши за номером 103. Екстрена медична допомога, бригада доставить пацієнта не в будь-який медичний заклад, а власне в той медичний заклад, який надає медичну допомогу за даним захворюванням. У нас в області, в Івано-Франківській області, є 8 медичних закладів, які надають допомогу за даною нозологією. Зокрема, в Івано-Франківську це є обласна клінічна лікарня та центральна міська клінічна лікарня.